Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Це Андрій Клюс, і ви зі мною сьогодні будете готувати. Ви мене просили приготувати борщ. Ну давай, покажи, що ти можеш, ти коментуєш, нічого не готуєш, рецептів в тебе нема. Нічого, що має там 150 рецептів вже мінімум на каналі, але то все таке. Коротше, друзі, ви дочекались, сьогодні цей день. Треба помітити червоним в календарі. Сьогодні ми готуємо мій борщ. Найсмачніший, найкрутіший, але мій. Варіація моя, тому мене дуже не хейтіть. Ну, звичайно, що ви можете в коментарях писати ваші побажання, щоб ви зробили так чи інакше. Я покажу, як я його готую, покажу технологію. Поділи фартух для того, щоб не забруднитися, тому що я люблю іноді бруднитися. Подивимося, що ж у нас тут є. Бульйон ми будемо готувати з вами на копчених свиних ребрах. Це буде насичений крутий смак, який підкреслить іще чорнослив, який дасть іще більше копченості. Обсмажуємо все, як зазвичай, на салі. Бурячок, картопелька вже підготована, ваша улюблена томатна паста. Продемонструю, як же я її обсмажую. Цибульква, морквичка, така у мене тин-тин-тин. Чесничок, олія соняшникова, капусточка, перець болгарський, лимон, замість кислоти, пампушечки. Ну і там ще буде дещо цікаве на подачі. Тому дочекайтесь, як я буду його подавати. А поки що почнемо готувати з чого? Як зазвичай, приготуємо бульйон. Я взяв таку кастрюльку, налив 4 літри води. І зараз ми сюди, поки ми будемо там все з вами нарізати, ми поставимо, хай вариться наш бульйон. Тому що смак дає бульйон. Це саме головне, що є в борщі, після бурячка. І так, беремо наші копчені ребра свині і ось так от кидаємо сюди. Візьмемо, звичайно, з вами чорнослив, також його підрубимо. Я його нароблю хаотично, але міленько. Для того, щоб потім його не доставати, а можна було прямо їсти. Бачите, чорнослив у мене без кісточок. Тому ось так ось ми з вами спочатку полосочками, а потім отак міленьким кубиком. Далі беремо наш чорнослив та додаємо до нашого бульйону. Далі, друзі, обов'язково беремо сіль. Пам'ятаємо, що я казав. Якщо ми варимо просто як бульйон, і ми використовуємо його потім як бульйон, то ми не солимо. Солимо потім, вже коли доводимо до смаку при видачі. А зараз ми варимо суп, а в даному випадку борщ, тому обов'язково треба довести до смаку нашу рідину. Тому беремо сіль і ось таку жменьку, трошки менше, ось так. Ось. І додаємо до нашого бульйону. Я би навіть ще трошки взяв, тому що це основа смаку є. Першим ділом наріжемо з вами сало, тому що ми будемо на ньому обсмажувати. Я взяв таке тоненьке смачне сало. Зараз ми наріжемо його ось такими спочатку полосочками. Далі розрізаємо з вами ще ось так навпіл, для того, щоб можна було нарізати таким кубиком. І зараз нарізаємо ось таким кубиком. Тепер беремо наше сало і перекидаємо на сковорідочку. Кинули на середній вогонь, і нам треба витопити цей весь жирок. Бо на ньому ми потім будемо жарити з вами та все інше. Овочі, бурячок і так далі. Як тільки, друзі, наш бульйон закипів, ми скидаємо температуру вогню на середню і варимо півгодинки. Шкварочки, бачите, такі засмажені в нас вийшли. Ми їх скидаємо обережно ось так на тарілочку, де нам ще знадобляться пізніше трошки. А ось це сало, що у нас витопився жир, на ньому ми зараз з вами будемо смажити. Сало витопили, бульйон наш вариться, можна нарізати овочі, поки це все у нас відбувається. Беремо цибулинку, розрізаємо її навпіл, ось так. Далі нарізаємо вертикально ось так. І тепер нарізаємо ще горизонтально і ось так шинкуємо. У нас виходить дрібненький, гарний кубик. Так, беремо морквочку і будемо нарізати. Що ми робимо? Тепер
всі, хто там мені писав хейтери чи просто вдома готує, він на терочку натирає. Ну ви ж натирайте як хочете. Хочете натирати на терку, хочете там хоч тіло не кладіть. Мені, як то кажуть, головне смак. Але я ж вам показую ресторанний варіант. Тому, ну і типу, я такий трошки дотошний і вдома також нарізаю ось так. Я ж кажу, ви робіть як хочете. Тому беремо морквочку і спочатку нарізаємо її ось такими слайсами. Ось, щоб вони були однакові, плюс-мінус. Ось. Тепер беремо цей слайс і нарізаємо ось так під кутом. Бачите, виходить ось така соломка. Далі беремо болгарський перець або солодкий перець, правильніше, і додамо його сюди. У мене був в холодильнику, тому я вирішив його додати. Якби його не було, це взагалі не критично, тому що це, як я називаю, така смаковщина. Хтось любить з перцем, хтось без перця, хтось з квасолю, хтось без квасолі і так далі. Я беру, бо він в мене є. Ставимо перець ось так на дошку і зрізаємо ось такими рухами. Дорізаємо, бачите, повністю до плодоніжки. І так робимо по колу. І тоді в такому випадку у нас менше всього відходів. Їх майже немає, бачите? Мінімум. Викидаємо. Далі, що нам треба зробити обов'язково? Вирізаємо ось цю білу частину. Так. Є. І як правильно різати перець. Багато хто може сказати, та пофіг як різати. Звичайно, якщо у вас гострий ніж, можна різати і тако. Але я ж все-таки вам пропоную різати так. Ставимо руки, як вам зручно. Треба подивитися, яка в нас, в принципі, довжина морквочки. Десь плюс-мінус так. Тому можемо так під кутом нарізати його. Далі беремо наш бурячок і нарізаємо його з такими тоненькими слайсами. Або зрізаємо з цієї сторони, щоб можна було легко поставити. І нам треба нарізати його ось таким, бачите? Це хороша товщина. Далі беремо наші слайси і дивимося, як у нас морквочка, якої товщини. Ну, тобто, грубо кажучи, нам треба ось так і нарізати. І починаємо різати соломкою. І так, як ви бачите, овочі для обсмаження в нас всі вже нарізані. І тепер ми можемо приступати до наступного етапу обсмажування. Наш жирок, сало, який витопився, ми наливаємо половину сюди, там де буде тушитись наш бурячок. Іншу частину ми залишаємо і будемо обсмажувати на ній нашу моркву, цибульку та перець. Перекидаємо наш бурячок в ось таку кастрюльку. І зараз ми спочатку його трошки спасіруємо. Тобто обсмажимо на олії. Но в даному випадку в нас є смалець. Тому обсмажуємо на смальці. Так, тут у нас ще одна частина. Не влізло мені на тарілочку. Ось так ми все обсмажуємо. Обов'язково перемішуємо, для того, щоб знизу у нас там не прихватилось. Нам треба, щоб колір був рівномірний. І весь бурячок рівномірно обсмажується. Так, першим ділом нашу піджарку ми, звичайно, кидаємо цибулю, тому що там багато води і її завжди смажать першою. Так, перемішали. Хай вона собі смажиться до прозорості. Далі додаємо сюди морквочку. Додаємо, бачите, на етапі, коли вже цибулька наша, вона стала така, бачите, прозора. Ось. Це якраз підходящий етап. І от, в принципі, зараз ми з вами можемо додавати моркву та можемо додавати перець. Так. І обсмажуємо тепер нашу піджарочку. Перемішуємо гарненько. І залишаємо. І так, далі, друзі, ми беремо та нарізаємо нашу картопельку. Спочатку ось такими, називаємо, слайсами. І далі ось таким кубиком. Я думаю, так буде добре. І швидко звариться, і приємно їсти. І так само робимо
з іншою картопелькою. Ось так нарізаємо. Є. Ось така нарізка буде добре. Наша піджарочка смажиться, бурячок наш також смажиться або пасірується. Наш бульйон варився вже десь 40 хвилин, 30-40 хвилин плюс-мінус. І вже зараз ми можемо кидати картоплю і робити такий завершальний етап нашого приготування. Тому перекидаємо нашу картопельку в наш бульйон і починаємо це все доводити. Доводимо до смаку тепер нашу спочатку піджарочку перця. Додамо обов'язково солі. Давай трусись, є. І додамо сюди сушеного чеснику, для того, щоб збагатити смак. В кінці ми ще будемо використовувати свіжий чесник, але піджарочку я люблю використовувати сушений. Ще ви можете додати і звичайний, це не принципово. Так, обсмажили. І ще трошки буквально потримаємо, для того, щоб морквочка наша, ну, вона ж така хрустить, хай ще трошки розмягчиться, але треба ще трошки солі. Як бачите, піджарочка наша вже карамелізувалась, обсмажилась, овочі розмягчились, до смаку ми довели, можемо поки що відставити і чекаємо потрібної хвилини, щоб додати це все до нашого борщу. Далі беремо сковорідочку, переміщаємо її, там виключаємо, тут зараз ми включаємо. Беремо лопатку, беремо томатну пасту і тепер те, що я вам показував в відео. Нам треба її обсмажити, карамелізувати, дати смак, для того, щоб вона розкрилась. І в подальшому, щоб вона наш борщик зробила просто шедевральним. Тому ось так. Карамелізуємо. Бачите, на сухій сковорідці. Ось бачите, колір став більш такий концентрований, насичений. Якщо трошки прихватилося тут на сковорідці, нічого страшного, ми зараз це все змиємо водичкою. Все. Оце дуже гарна зараз консистенція, я б сказав навіть ідеальна, але побоюсь цього слова, щоб мене там просто не захейтили. Тому давайте ось тепер ми нашу пасту перекладуємо до нашого бурячка і зараз будемо починати його тушити. Звичайно, якщо у вас є бульйон будь-який, м'ясний, овочевий, краще це все робити на бульйоні. Але ми готуємо зараз для дому, плюс у нас тут класний насичений бульйон, то ми візьмемо просто звичайну водичку і додамо сюди, до нашого бурячка. Додаємо так, щоб просто покрити його водою. Я думаю, що ще можна навіть трошки додати. І зараз будемо це все тушити. Тепер ще один стаканчик води вливаємо там, де смажилась наша томатна паста. І ось так гарненько стараємося все змити, наскільки це можливо, тому що це самий більший смак. Так, гарненько. І це все пересипаємо до нашого бурячка. Бачите? І якраз кількість така, що покриває бурячок, і це якраз те, що нам потрібно. Перемішуємо гарненько ось так. І залишаємо, щоб воно тушилося. Так, доводимо тепер до смаку. Додаємо обов'язково кислоту для того, щоб підтримати колір і вирівняти смак по кислотності. Я беру лимонний сік, мені він найбільше подобається. Можна брати будь-яку кислоту, оцет, це взагалі не принципово. Далі обов'язково ми беремо з вами сіль. Без солі нікуди нам піти навіть. Так. Є. Обов'язково додаємо перцю. І нам треба додати ще цукру. Тому беремо з вами цукор і додаємо також сюди. Думаю, так поки що достатньо. Хай воно трошки протушиться. І ми спробуємо. Тут обов'язково треба все куштувати. І побачимо, чи треба нам ще кислотності, чи цукру, чи ще щось. Але
Один із важливих компонентів, який я завжди додаю в борщ, це копчена паприка. Без неї взагалі, як на мене, ніяк. Тому, звичайно, ми сюди сипанемо таку гарну жменьку паприки. Це десь 30 грамів. Є. По-перше, вона нам концентрує смак, по-друге, дасть копченість, а по-третє, підкреслить нотки перця, томата та бурячку. Поки наш бурячок там тушиться, все в нас, в принципі, вже майже готово. Треба нарізати капусточку. Тому я як роблю? Отак розриваю її на частинки, відрізаю цю попку, плодоніжку. Ось так гарненько шинкую, бачите? Додаємо нашу капусточку. Так. І виходить, що у нас виходить? Получається те, що бурячку нашому треба тушитися ще десь хвилинок, я думаю, 15, максимум 20. І це значить що? Можна вже кидати капустку і нашу піджарочку. Тому піджарочку також додаємо сюди. Звичайно, я не можу залишити цю смакоту на тарілочці, тому ми додаємо сюди трошки нашого бульйону і переміщаємо це все назад. І тепер ми з вами що робимо, друзі? Беремо лаврушечку, вже такий в нас плюс-мінус кінцевий етап, хвилин 15-20 залишилось. І ми її ось так трошки, бачите, наскільки, якби ви відчули, ви зрозуміли, що це означає. Розкриваються всі масла, просто все концентрується і оцей весь смак реально лаврового листа йде куди? Правильно, до нас в борщ. І візьмемо ще одну штучку. Далі беремо часничок і нам треба його нарубити. Це вже такий наш фінішний етап. Що ми робимо? Ми його ось так роздавлюємо весь і будемо шинкувати. Максимально міленько. Далі візьмемо одну віточку цибульки, візьмемо віточку петрушки і кропу. І нашинкуємо це все з вами разом з цим чесничком. Ці віточки нам великі не потрібні, ми їх відриваємо, лишаємо тільки верхівочки. Тепер що ми робимо? Отак скручуємо навпіл і шинкуємо. Так, тепер пам'ятаєте, так, у нас залишались шкварочки. Беремо їх, чесничок, зеленушка і ось так все змішуємо разом. І тепер ось так змішуємо і шинкуємо його разом. І так, по консистенції мені вже подобається. Бачите? Вона така розтушена, густа, насичений, класний колір. Тепер нам треба скуштувати, тому що оцей бурячок – це і є весь смак борща. Якщо отут зробити халепу, то все інше вже вас не спасе. Аромат космос. Перфетто! Найкраща піджарочка, бурячок. Ну це просто, я не знаю, я радий. Оце мені дуже подобається. Кислота, солодість, солодкість, все от просто в тютельку. Плюс там у нас є сіль, всі спеції, плюс копченість, там також все є. Тепер що? Правильно, будемо з'єднувати. І до речі, бурячок легка така альдентість, тобто він не розварений в хлам. Він реально залишилась тут така, бачите, текстурка. Текстурка є. Легесенька, і вона якраз от буде доходити. Додаємо наш бурячок розтушений до нашого борща. Що нам треба зробити зараз, друзі? Бачите, якраз вгадав я класно з кількістю. Звичайно, що це все змити. І що зробити? Оце довести до кипіння. І відставити. То, щоб воно настаювалось. Додаємо нашу смачнющу сально-зелено-часникову таку основу. Перемішуємо.
Дивіться, який насичений, класний смак. Тобто тут є і гуща, і є рідина. Тобто він такий, бачите? Він якраз такий, як треба, в міру. І колір, і овочі, і насиченість, все є. Тобто йому треба зараз хвилинок 15-20 настоятись. А потім ми його обов'язково ще раз скуштуємо, можливо, додамо ще щось по смаку. А зараз ми з вами, друзі, підготуємо видачу. Тобто я вам обіцяв, що подача буде цікава, тому готуйтесь, почекайте секундочку, і от зараз, не зараз, от зараз ви побачите, як ми будемо все сервірувати. Борщик наш настоявся 15, можливо, 20 хвилин. Звичайно, краще, щоб він постояв день, а потім його їсти. Але я думаю, що він вже і так супер. Єдине, що я би взяв, скуштував ще таку фіналочку по смаку. Смачно, друзі. Реально смачно. Не можу вам передати. Єдине, що вам пораджу, це його приготувати, цей борщик. Так, візьмемо, звичайно, що одне реберце, можливо, і два. І перекладуємо сюди в тарілочку. Так. Візьмемо. Черпачок, звичайно, має такий не дуже великий, але я думаю, нічого страшного. Бачите? Є і рідина, є і гуща. Тобто є все в цьому борщі. Ось така порція буде у нас. Далі, бачите, я висушив хлібчик, зробив таку з бородинського хліба крошку, додав туди насіннячка різні. Що тут є? Гарбузове насіння, соняшникове, кунжут, льон. Додаємо сюди солі. Також додамо сюди трошки з вами олії, щоб воно гарніше виглядало. І зараз ми з вами це все ось так перемішаємо. І це буде наша підложка. Як думаєте, на що? Пишіть в коментарях, як думаєте, що це буде. Ну, довго будете думати. Я думаю, що ви навіть би і не здогадали, що це буде. А це буде, друзі, у нас морозиво з сала. Рецепт, я думаю, вже, коли я це знімаю, рецепт я вже виставлю на днях. Перед цим викладаємо сюди, друзі, цю нашу землю. Ось так. І кладемо зверху наше морозиво. Ось так. Далі беремо ескімо. Як ви думаєте, з чого? Правильно, з сала. Якщо комусь цікаво, що це і як готувати це ескімо з сала, напишіть, я приготую для вас спеціально цей рецепт. Кладемо сюди наше ескімо з сала. Далі, звичайно, цибулька, куди без зеленої цибульки. І, звичайно, куди борщ, да без пампушечки. І ось така пампушечка. Ну і, звичайно, куди борщ, да без сметанки. Кладемо в центр ось таку ложечку щедру сметанки. Прикрасимо пару віточками петрушечки. Ось так гарненько, щоб було. Так. Ось так. І покладемо трошки кропу. Вуаля! Мій борщ. Ну що, будемо куштувати. Я просто терпів і вирішив все-таки його скуштувати. Спробуємо. Просто космос, друзі. Тепер беремо ескімо з сала. Пампушечку. Роблю вам таку підсказку. Всередині перекручене сало, таке як бабуся в дитинстві робила. Це перша варіація. Друга варіація – цибулька. Друга варіація з борщиком. І третя варіація. Ми беремо морозиво з сала. Беремо цю
бородинську землю. І отак, раз. Це капець. Холодне, гаряче, солодке. Тут воно таке кисло-солодке. Пампушечка. Друзі, це просто пушка. Обов'язково приготуйте ось такі відео, ось такий мій борщ. Я надіюсь, він вам сподобався. Лайк бонусом, підписку, якщо ви то ще не зробили. Пишіть ваші коментарі, пишіть, як ви готуєте борщ. Можете мене там хейтить, писати, що я не так зробив. Я вам показав свою технологію, показав дійсно смак, текстуру, колір. Як ви бачите, все класно, насичено, подача. Ось така варіація. Тому всім дякую, що дивились. Ну а я буду вас чекати на своїх оглядах і на своїх інших рецептах. Подивіться рецепти, які вибить у вас тут. Ну я буду з вами вітатись кажу, прощатись. Всім гарного вечора, обіймаю, цілую прямо в душу. Ваш шеф, па-па.